Вітаю вас, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня. Більше тисячі миколаївців вийшли сьогодні на четвертий мегамарш вишиванок. Участь у цих конкурсах зроблена для того, щоб пощастити тих, хто помер на Майдані, що тих, хто помер на війні. І вишиванка – це взагалі часть України. Більшість миколаївців не в змозі сплачувати за комунальні послуги. Один зі шляхів вирішення – це оформити субсидії. Справжнє знання – це досвід, а перемога – лише міраж. Саме за цією істиною і навчаються миколаївські прихильники айкідо. Дуже приємно осознавати, що це становиться традицією – приїжджати в цей міст. Нам дуже подобається у вас, і, що найголовніше, на Бесінцеві тут подобається. Тут дуже хороший клімат для того, щоб вчитися і повищати свій рівень. І сьогодні в Харкові та Одесі відбулися марші українців у вишиванках. До близько тисячі одеситів приєднався екс-президент Грузії, голова дорадчої Міжнародної ради реформ в Україні Михаїл Саакашвілі. Про це пише Знай.UA. І також у Києві буде відбуватися марш вишиванок 24 травня. О 13-й годині колона учасників вирушить від станції метро «Золоті ворота» до Арки Дружби народів, де відбудеться рок-концерт. А у Харкові близько 200 учасників параду вишиванок пройшлися вулицями міста від Площі Свободи до Площі Конституції. Вони співали українські пісні, гімн України, про це пише Інтерфакс Україна. Миколаївці також приєдналися до параду вишиванок. Більше тисячі наших городян вийшли сьогодні на четвертий мегамарш вишиванок. Люди в національному одязі зібралися в Європейському сквері на розі вулиці Садової та проспекту Леніна. Багато городян прийшли із дітьми, кажуть, що прагнуть виховувати у малечі любов до батьківщини і патріотизм. Дуже хочеться побачити, яке кількість людей дійсно підтримує українські традиції, присоединитися до них, виразити своє відношення, хоча б таким образом, до своєї країни, до родини, дітей приобщити. Олександр з дітьми вперше на параді вишиванок, а ось Ірина вже вкотре бере участь у заході. Цього року спеціально до свята придбала одяг з національною вишивкою. Свою вишиванку я придбала спеціально цього року до Дня вишиванки і вирішила сьогодні знову прийти. Участь у цих конкурсах зроблена для того, щоб пощастити тих, хто помер на Майдані, що тих, хто помер на війні. І вишиванка – це взагалі часть України. В одяг з національним орнаментом деякі миколаївці вдягнули навіть хатніх улюбленців. Сотні людей у вишиванках перед початком святкової ходи взялися за руки і водили хороводи. Після учасників заходу окропив святою водою митрополит Володимир. Люди заспівали гімн і маршем вирушили за маршрутом – Садова, Адміральська, Соборна і до площі Фестивальної. Учасники маршу співали національні пісні і вигукували традиційні лозунги. Завершився четвертий мегамарш вишиванок біля обласного палацу культури на Фестивальній площі концертом кращих вокальних та хореографічних колективів міста. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти провели незвичний флешмоб у Європейському сквері. Два десятки людей вийшли зранку з кольоровою крейдою і розмалювали доріжку скверу, створивши національний орнамент на тротуарних плитках. Мета заходу, кажуть активісти, зробити наше місто красивішим і більш охайним, а ще в черговий раз довести, що Миколаїв – це Україна. Цього разу малювали крейдою та в майбутньому планують повторити флешмоб, використавши фарби. Наступного разу мають на меті залучити до участі в акції місцевих художників, учнів і зо шкіл Миколаєва, щоб малюнок виглядав більш професійно. По завершенню роботи учасники флешмобу співали національні пісні і водили хоровод. Європейський сквер, кажуть, обрали, тому що це одна з центральних магістральних вулиць міста. А ще з цього місця стартував четвертий мегамарш вишиванок. Я вирішила не просто прийти, як говориться, а одягти вишиванку і побачити всіх цих людей, і почувствовати всю цю замечательну енергетику, а ще і щось зробити
приятное для этих людей, для города. Что такое вышиванка? Это оберег, это защита. И мы хотим именно вот этой вот вышиваночкой защитить нас, наших горожан, наш город. Україна – це ми. Під таким гаслом миколаївці влаштували собі патріотичний уікенд. На площі біля обласного палацу культури 300 дітлахів у вишиванках малювали на асфальті спільну картину «Єдина країна». 8-річний Микита чекав цієї суботи з нетерпінням. Надягнув вишиванку та з батьками прийшов на площу. Що буде малювати, знав заздалегідь. І вже старанно крейдою виводить перші листочки. Я малюю калину. Розкажи мені, що ти знаєш про калину? Що вона символ України. Діти завзято підійшли до справи. Малюнки добрі, позитивні та наче живі. Я малювала українку, яка тримає великий каравай хліба, як приймали гостів у старі роки. Педагоги-організатори кажуть, що дітки з радістю відгукнулися на пропозицію влаштувати таке свято. Сьогодні ми розуміємо, що наша країна стоїть на тому, щоб виховувати нове майбутнє, нове покоління, покоління нової інтеграції. І наші вихованці, наші діти сьогодні самі сприймають це. Прищеплювати любов до батьківщини потрібно змалечку. Нинішні діти знають та розуміють, що таке Україна. Вважаю, що це дуже важливо. Вони більше і один до одного, і до своєї країни. Це дуже важливий конкурс. І я думаю, що діти дуже раді, що вони мають можливість приймати в цьому участь. До мистецької акції дітлахів долучилася і наша знімальна група. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Європейський Союз заявив про готовність надати безвізовий режим Україні та Грузії у разі, якщо буде позитивний звіт Єврокомісії наприкінці цього року, зазначається в спільній заяві за підсумками саміту Східного партнерства у Ризі. Учасники саміту зазначили, що вітають готовність Єврокомісії зробити все необхідне для підтримки України та Грузії в реалізації їхніх планів дій та її намір представити доповідь щодо прогресу України та Грузії до кінця 2015 року. Президент України Петро Порошенко у Ризі заявив, що політичні перешкоди для досягнення безвізового режиму прибрали, залишилися лише технічні. Нагадаємо, що 21 і 22 травня у столиці Латвії, Ризі, відбувся саміт учасників програми Євросоюзу «Східне партнерство», на якому Україна сподівалася спочатку отримати безвізовий режим із ЄС, а потім хоча б визначену дату, коли він би міг бути запроваджений. На Миколаївщині борги населення за газ виросли майже до 90 мільйонів гривень. За перший квартал цього року заборгованість населення Миколаївської області за блакитне паливо збільшилось більш ніж на 8%, а от споживання газу в порівнянні з минулим сезоном зменшилося на 16,3%. Тому навіть за старими цінами та зі значною економією миколаївці не можуть повністю сплачувати за спожитий газ. Про це повідомила прес-служба Миколаївгазу. На підприємстві вважають, що чергове підвищення ціни на газ для населення майже в 5 разів, яке відбулося 1 квітня цього року, ще більше вдарить по кишені споживачів. І якщо платоспроможність населення не покращиться, то в подальшому заборгованість буде рости. У Миколаївгазі нагадали, за відсутності заборгованості простіше оформити соціальну допомогу з боку держави у вигляді субсидії. У держбюджеті на 2015 рік для Миколаївської області на виплату пільг та субсидій з розрахунку за житлово-комунальні послуги передбачено 448 мільйонів гривень. Урядові субсидії стали доступнішими, процес їх оформлення значно спростився, а консультації щодо підготовки документів відтепер можна отримати не лише в управліннях соцзахисту, а й в громадських приймальнях, організованих на Миколаївщині обласним та районними осередками Народного фронту. Зростання комунальних тарифів не додає українцям оптимізму та провокує соціальне напруження. Для того, щоб ситуація не загострювалась дедалі більше, необхідна серйозна роз'яснювальна робота. В данном случае речь идет о том, чтобы
На повышение коммунальных услуг люди реагировали спокойно, потому что за них это может сделать наше государство и компенсировать основную часть всех этих коммунальных платежей. Для ефективного вирішення консультативних питань відповідні громадські приймальні були організовані в обласному центрі та у всіх райцентрах Миколаївщини. Детальні роз'яснення відвідувачам абсолютно безкоштовно надають кваліфіковані спеціалісти. Обучили наших сотрудників, встановили контакти зі всіми у всіх районах підрозділеннями соцзащити. Проконсультировались с ними и отстроили вместе с ними взаимодействие, с тем, чтобы каждый человек, который придет к нам, соответственно, мы могли бы контактировать и с соцзащитой, и в разъяснении, и в скорейшем оформлении этих документов. Бажаючим оформити субсидії нові громадські приймальні сподобались, адже переважно це люди похилого віку, які потерпають від браку інформації. Мы как слепые котята. Мы верим тому, что написано, но его трактовать можно по-всякому написанное. Звісно, я дуже задоволена консультацією. Консультативну допомогу щодо оформлення комунальних субсидій жителі Миколаєва додатково можуть отримати за адресами проспект Леніна 93В, офіс 504 та проспект Жовтневий 326А. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Національний банк України установив офіційні курси валют, що почнуть діяти після вихідних із понеділка 25 травня. Долар і євро здорожчають. Нагадаємо, що в держбюджеті на цей рік закладений долар по 21,7 гривні. А ось останні антирекорди гривня становила 26 лютого цього року. Тоді долар США злетів до рекордних 30,1 гривні, а євро – до 34 гривень і 4 копійок. І повертаюся до новин на Миколаївщині. На трійцю «Укрзалізниця» призначила додаткові поїзди «Миколаїв-Київ», «Запоріжжя-Івано-Франківськ» та додаткові рейси напрямку «Одеса-Ужгород». На літо збільшиться періодичність курсування 9 пар пасажирських потягів. Залізничники також додатково введуть 5 пар літніх поїздів – на південь до моря та на захід до Карпат. Про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Робота з призначення додаткових рейсів та поїздів на трійцю триває. Крім того, зі збільшенням пасажиропотоку залізничники планують відкрити на вокзалах додаткові білетні каси. З настанням дачного сезону та спекотної погоди садові товариства стають об'єктом підвищеної уваги з боку рятувальників. Період прибирання території, пікніків на природі дуже часто, особливо при недотриманні правил пожежної безпеки, може обернутися лихом – пожежею. Саме тому рятувальники Миколаївщини здійснили рейд садовим товариством «Мрія» Новоодеського району, аби в черговий раз нагадати власникам дачних ділянок правила безпечної поведінки. Вони розповіли садоводам основні причини виникнення пожеж на територіях садиб. Також вогнеборці зупинилися на сумній статистиці загорянь, що вже виникли на Миколаївщині. Окрему увагу рятувальники приділили питанню дитячих пустощів з вогнем, адже нерідко садоводи виїжджають на дачі усією родиною. І доки дорослі займаються своїми справами, діти залишаються сам на сам. Тут головне, щоб до їхніх рук не потрапили сірники. Загалом протягом рейду понад 50 власників дачних ділянок садового товариства мали нагоду поспілкуватися з вогнеборцями, дізнатися багато цікавої та корисної інформації. На згадку про зустріч рятувальники подарували всім садоводам інформаційні листівки із зазначенням основних правил безпечної поведінки та екстреним номером служби порятунку 101. Справжнє знання – це досвід, а перемога – лише міраж. Саме за цією істиною і навчаються миколаївські прихильники айкідо. Щороку вони запрошують до себе найвідоміших спортсменів світу, аби дізнатись щось нове. Подібні семінари на Миколаївщині проходять 3 рази на рік. На цей семінар зібрались представники найрізноманітніших шкіл айкідо із 8 областей. Адже цього разу до Миколаєва завітав незвичайний сенсей. Поиски учений, в поиски мастеров более высокого уровня, чтобы найти ответы на наши вопросы, которые появлялись впоследствии, ну, после таких ученических степеней, как дальше развиваться, куда дальше двигаться. Мы повстречали на одном из семинаров такого вот мастера Небі Вурала. Небі Вурал занимается айкидо уже понад 40 лет. За своє життя опанував декілька шкіл бойового мистецтва. В
впевнений, що цей вид спорту – не просто філософія життя, а справжня сутність людини. В Україні сенсей проводить семінари не вперше. Зокрема, у Миколаєві він вже третє. Зауважує, що наші спортсмени здатні при бажанні гори звернути. Я уже давно приезжаю в Украину. Первый раз меня пригласил в Кировограде учащийся Бегли Сарыев, учится пилотом в летной академии. Он пригласил меня, и с тех пор я начинаю приходить после его приглашения на семинары в Украину. Найстаршому учаснику семінара понад 60 років, а наймолодшому – лише 6. І кожен з огляду на свій вік бачить свої причини для участі у семінарі. Очень приятно осознавать, что это становится традицией приезжать в этот город. Нам очень нравится у вас, и что самое главное, на Бесенцеве здесь нравится. И здесь очень хороший климат для того, чтобы учиться и повышать свой уровень. Хорошие победы и хорошо заниматься, и все хорошо делать. Семінар триватиме протягом 3 днів. За цей час сенсей Небіурал прагне встигнути не лише показати нові прийоми, а ще й прагне розширити духовний світогляд послідовників вчення айкідо. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Бути здоровим – це модно. Молодіжні організації провели велогонку в центрі Миколаєва. Всі бажаючі могли долучитися до акції через соціальні мережі. Патріотичний вихідний влаштували собі спортсмени. Символічний заїзд в центрі міста присвятили єднанню країни. Не було ніяких обмежень. Аматорська велогонка протяжністю один круг приблизно 3,5 кілометри, буде около 4 кругів, це буде згодовуватися також з велосипедистами. Долучився до акції маленький Матвійчик. І хоча йому не дозволили змагатися по-справжньому, малюк вправно крутить педалі. Приобрели ему такой вот велосипед, он же беговел, и вот уже 2 месяца он с удовольствием катается. По-моему, неплохо получается. Ігор займається велоспортом з 2009 року. З задоволенням бере участь у змаганнях. Нас тут, конечно, не очень много, но тем не менее, я думаю, что наш дух спортивный, дух здорового образа жизни, я думаю, гармонично сочетается с европейскими ценностями. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Букмекери назвали п'ятірку претендентів на перемогу у Євробаченні 2015. Учора пізно ввечері у Відні на сцені арени Wiener Stadthalle визначилися всі фіналісти Євробачення 2015. Після другого півфіналу букмекери оголосили фаворитів конкурсу, повідомляє TVI. Одразу дві авторитетні світові букмекерські контори Bwin і William Hill прогнозують перемогу учаснику від Швеції Монсу Зелмерлеву. Друге місце віддають групі Il Volo з Італії, третє – Гаю Себастьяно з Австралії, повідомляє Росбалт. Також у фаворитах – виконавці із Росії та Естонії. І це були всі новини на цю хвилину. Я з вами прощаюся і на все добре.